За охорону свого спокою черкаським правоохоронцям подякувала громада Сватівського району, що на Луганщині. Там зведений загін силовиків ніс службу із травня. На прощання та на добру згадку місцеві жителі вирішили створити прапор оберіг. Його черкаським міліціонерам вручили урочисто. Марія Гаврилян із подробицями. Подалі від справжніх військових дій черкаські правоохоронці охороняли спокій сватівчан. У невеличкому містечку на Луганщині зведений загін черкаських силовиків ніс службу із травня. Його сформували з бійців колишнього «Берку» та «Грифона», ППС та інших підрозділів. І благодаря, по большому счету, благодаря цим підрозділенням у нас на зданиях государственных знаходяться государственные флаги, город и район мирно живет. Люди в какой-то степени имеют гарантированную защиту. За весь период службы не было допущено никаких тяжких злочинов, не было допущено сюда никаких сепаратистов. И громада Сватово очень высоко оценила наши заслуги. Прощаются и с черкасскими милиционерами у Сватовому урочисто. Специально для них тут створили прапор заведенного загону Черкащини. Символ оберіг вручають заступнику головного милиционера области. Мы благодарим за тот ратный труд, за помощь нам, за наведение конституционного порядка на нашей территории. Загін під командуванням Володимира Іващенка вже вдома. Естафету з охорони правопорядку на Сватівщині разом із прапором оберегом вони передали своїм наступникам. Ті вже приїхали на зміну. Марія Гаврилян, Вікка, новини.